І далі у фактах соціальні новації від держави. Від сьогодні ті, хто мають третю дитину і більше, зможуть отримувати додаткові гроші на малечу. Небагато, але родини, особливо багатодітні, раді будь-якій підтримці. Оксана Коваленко розкаже, скільки саме даватимуть і які документи треба оформити. Від сьогодні в Україні почне діяти нова соціальна допомога для багатодітних родин. На отримання третьої наступних дітей щомісяця держава буде платити 1700 гривень. Зайчики гуляють, змійки поїздають. Давид, Яромир, Єгор, Гліб та Анастасія. П'ятеро дітей виховують в цій родині. На комуналку за місяць витрачають 5 тисяч гривень. На харчі вдвічі більше. А ще підгузки для найменшого, одяг, гуртки та секції. За місяць набігає кругленька сума, каже батько Володимир. Тож будь які підтримці тут раді. Хоть это капля, да, скажем так, в море, но это все равно какая-то поддержка. Там трое детей до 6 лет, это уже хоть какая-то сумма в месяц. Потому что вот при рождении ребенка, да, ну а помощь, ну это в месяц приходит там сколько, 862 гривны. Ну, це дві пачки підгузників. Гроші будуть платити лише на дітей молодших 6 років. Сім'я при народженні дитини найбільш вразлива в перші роки, коли з'являється дитина. По-перше, це стрес. По-друге, один з батьків не має можливості працювати. Такий віковий ценз недоцільний, каже багатодітна мама Оксана. З 6 років дітей витрати на дітей збільшуються. Там потім з'являються гуртки, одяг, більше одягу, школи, садочки. Це тільки витрати. Тому дивна ця межа шестирічна. У профільному міністерстві підрахували, право на таку допомогу мають 160 тисяч дітей. Однак автоматично її нараховувати нікому не будуть. Щоб отримати виплати, потрібно звернутися до місцевих органів соціального захисту населення із заявою та документами. Заява – це копія посвідчення багатодітної сім'ї і це копія свідоцтв про народження дітей. Тобто потрібно встановити факт, що ця третя дитина і їй саме до 6 років. Для цього, власне, і потрібні документи. Нова соціальна ініціатива обійдеться державі до кінця року в понад 2 мільярди гривень. Оксана Коваленко, Максиміліан Івченко та Геннадій Жиріч. Факти. ICTV.